Керівництво ДСНС і Мінекології про стан димових справ доповідали і у Верховній Раді. На засідання парламенту їх запросив спікер. Головний надзвичайник запевнив, пожежу планують ліквідувати вже до кінця дня. Нових осередків вогню, кажуть, немає. Також із трибуни доповідала заступниця міністра екології. І за її словами, радіаційний фон у столиці області не підскочив, а от кількість шкідливих речовин в повітрі зросла у 5, як не більше разів. Та панікувати, кажуть, не варто. Згідно даних Міністерства охорони здоров'я, таке перевищення не становить шкоди для здоров'я. Вміст азоту, діоксиду, вуглецю оксиду не перевищує максимально разово допустиму норму. Тобто ситуація знаходиться в межах контрольованої. Самі народні обранці на ранковому засіданні ухвалили низку законів. Зокрема, звільнили від сплати судового збору учасників АТО.